Вчора тернопільський патрульний спробував на собі міцність зубів правопорушника. До правоохоронців надійшло повідомлення про бійку в одній з квартир по вулиці Тролейбусній. Коли поліцейські прибули на місце події, то виявили у квартирі громадянина Руанди з явними ознаками пошкоджень голови. Як виявилося, при обстеженні він отримав закриту черепно-мозгову травму, струс мозку та забійну рану тімені. Потерпілий повідомив, що його травмував громадянин Нігерії, який перед приїздом поліцейських залишив квартиру. Патруль наздогнав підозрюваного. Однак той чинив опір, кусаючи правоохоронця. Патрульні догнали цього громадянина Нігерії, як ним виявився громадянин 90-го року народження. Догнали його. Під час затримання він чинив активний опір, також кусав працівника, впав на землю, почав кусати його за ногу. Цього громадянина Нігерії було затримано, як виявилося, це він вже нелегально перебуває на території України. Також при поверхневому огляді було виявлено речовину, схожу на наркотичну. Ставалося до того, що в нас патрульні кусали, в нас навіть недавно був випадок, що жіночка порвала форменний одяг та покусала патрульного, всі в курсі, там, де було на Чорновола торгівля.